З професійним святом українських військових привітали перші особи держави. Петро Порошенко разом з дружиною вшанували загиблих українських воїнів. У залі пам'яті на території Міністерства оборони вони поклали квіти до пам'ятного дзвону та стели, у яку вмонтовані осколки ворожих снарядів. Меморіальна зала при Міноборони унікальна. Там розміщена книга пам'яті з іменами загиблих армійців. Після цього глава держави вирушив на Житомирщину на військовий полігон привітати захисників. Не на бенкетах і у концертних залах, не на урочистих прийомах ви звикли зустрічати це свято, а в окопах, на передовій, у навчаннях, на полігонах, у постійному вишколі і тренуваннях, вдивляючись у ваші загартовані мужні обличчя, дорогі мої побратими, ще і ще раз переконуюся, нікому не вдасться здолати Україну. Ми готові зі зброєю в руках захищати власну землю, боротися за кожен її клаптик, і нікому її віддавати не збираємося.